Добрий день, шанувальники мого каналу. Усіх у нас є вдома вазони. Вони такі самі, як і ми, живі організми. І їм треба також їсти щось смачненьке. Ну, води, звичайно, їм недостатньо. У воді немає стільки багато корисних поживних речовин, як треба рослинці. Тож хочу вам сьогодні розказати, чим я ще підживлюю наші рослинки. Зараз вазони, а потім буде розсада і також її треба буде підживити. Ми всі вживаємо в їжу яйця, а шкарлупу викидаємо, а я вам не раджу. Ось дивіться. Звичайна шкарлупа з яєць. Яєчна шкарлупа – це джерело натурального кальцію і дуже ще багато поживних речовин. Я вичитала, що органічних речовин там є 27 штук. Беремо шкарлупу, трошки її потовкли в банку. Взяли, налили воду, звичайно, воду з крана, так, щоб покрило взяло. І воно стоїть тиждень. Потім зливаємо, десь там буде 200 мг. І цих 200 мг, що буде речовини, я додаю 2 літри води. І потім підливаю свої вазони або розсаду. І наперед хочу вас застерегти. Оце ви налили воду, поставили, ну, десь в темне місце, або винесіть десь на балкон чи в веранду, бо потім через тиждень буде, ну, трішки неприємний запах. Це ж яйця все-таки, вони ж як у воді намочені, вони дають трішки такий запах. То винесіть десь таке місце, щоб вам там на кухні вона не стояла, чи в кімнаті не стояло. От трішки буде неприємний запах. Але потім вже як розведете, це що ви злієте, десь там буде 200 мг, 2 літри води, будете підливати вазони, то воно не буде чути вам, воно не буде потім трошки такого неприємного запаху. Це безкоштовний для вазонів підсилювач поживних речовин. Потім, коли підільєте, і потім побачите результат. Через деякий час вазончики і розсада вам віддячить за турботу, і буде вам гарно цвісти.